дорогі вимушені переселенці і наші гості, наші земляки. Страшно уявити, який жах ви переживаєте, покидаючи свої оселі, бізнеси, близьких, ідучи наосліп дорогою, яка веде у невідоме і, можливо, у один кінець. Закарпаття – гостинна земля, а закарпатці – щедрі, толерантні, мирні люди. Однак, коли серед тисяч приїжджих, звичайно, знаходяться окремі особи, які поводяться, наче вони прийшли на відпочинок, це викликає у нас тривогу і спротив. Як це у час війни, щоб з полиць наших супермаркетів розкуповували елітний алкоголь і креветки? Як це при поселенні в готель перебирати номери зручності, щоб був тенісний стіл, уявіть собі, щоб бо скучно? І взагалі, де у вас дискотеки? Ну, звучало таке питання, уявіть собі, я говорив з адміністраторами готелю. Як це гасати на наших вулицях, наче на них нема правила і нема знаків, нема совісті? Знайомий каже, що заїхало стільки і таких крутих машин, що враження ніби ти не у Ужгороді, а в Дубаях. Ну, все рівно, в принципі, на яких машинах. Я вважаю, що переселенці, ті, хто їздить, біженці, приїжджайте сюди. Але не на відпочинок, а приїжджайте для допомоги. Допомоги волонтерським рухам, благодійним фондам, територіальній обороні. Привозьте сюди своїх жінок, дітей, але не щоб сховатися, а щоб нам усім разом спільно допомагати одне одному, разом працювати, разом підтримувати наших професійних захисників і захисниць. Ми знаємо, що переважна більшість із вас такі ж мирні, гарні сім'ї. І вибір війни – це не ваш і не наш вибір. Для всіх нас це дуже складний час. Але це і шанс проявити найкращі якості, шанс на милосердя, на взаємопоміч і дружню згуртованість. Дуже багато закарпатців, релігійні люди, і слова «возлюби ближнього як самого себе» – це не просто слова. І таке побажання, хай якнайшвидше настане той час, коли всі, хто виїхав, повернуться у свої збережені, уцілілі, неушкоджені помешкання, у свої міста, але повернуться вже не самі, а з любов'ю до гостинного, толерантного і миролюбного Закарпаття.